Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ранок. Яка година? Яка це? Ну, четвертий повставали. Сьома. Сьома. Ми від четвертої на ногах з Олегом. Всім добрий ранок. Ще сп'ячі трохи. Сьома ранку, ми вже в Івано-Франківську знаходимося. Їдемо десь на Львів. Рубіна вприла. Стоїть у бусі. Візьмемо ще рубінку до нового господаря. Ще добре не видно в бусі. З шлеями з усім. Упреш. І навіть підкови двіцяки. Таких підковів. Це зробили під заказ. Це підкова, а? Це підкова зроблена на замовлення. Гарно. Чекаємо Олега ще тут, Шорника. О, Олег іде вже. І їдемо на Львів. Вже включимося по дорозі. Ми покажемо батоги зараз, вона прорекламуємо. Майстра збудили. Майстра збудили. Майстра збудили зранку. Своїм причиналом. No. Ремонент теж є. Покажете батоги, які зробили? Так. Ох. Такі батюшки Олег зробив. Такі Олег зробив. Батюшки. Батюшки будуть траскати, але? Йось, я? Да, малий ходив, вчора ходив, тільки праску. Пані батюшки. Ще би ти кобилу напудиш? Ні. Так. Тут я ще вчитися йому, не, але? Ага. О! О! Не... Тут треба казати. А покажи, які ці. О! Ох, це контакт. Той, він дуже. Такий матеріал файний. Матеріал файний. Отакі джандала. Кручені. Кручені. Клас. Олег робить це все з нержавійки. А треба робиш з двома кольцями. Не кинеш, кидай сюди кольці. Так, та, це по бажанню. Якщо треба, може по два кольці кинути. Це кольцо на лік. А то можеш і тепер докинути кольцо, не пізно. Кольцо розрізуєш, ти переварив, як хто хоче. Це я собі такі ліце замовив. Парашутна стропа, а тут де краки. Це ушито шкіру прошито, такі півкільця. Це фест. Мої протерлися робочі, ти такі замовив собі. Добрий. Так, добре, я поки що виключаюся, ми ще за так трохи поговоримо. Ти їдемо. Так, ми вже під'їжджаємо до Львова. Далеко. Так, ми вже на місці. Ох, колесо, колесо. Чемна кобила. Колесо пішло під нею, Олег сказав, встань. Ото й дорога, вона трошки проїхала. Так, ми вже на місці, Олег розгружає.
Вона зараз на рящині. Шпигає. Пішли. Заходи. Тут вітер, не бійся. Десь вона навіть познає по складах іти. Так що ти. Рубіна поміняла власника, так? Але... Поміняла, так. Трохи підкинулася, але то дорога далека. Десь... Повер 300 від тебе, ні? Але? Повер 300 кіло. Дорога, ну. Що, я її вчора прив'язав, рано привів, я хотів ковати. Я прив'язав, ну вчора цілий день, цілу ніч вона стояла біля ясел, вона... То десь тут є, вона зелене не пускав. Можеш її приселити, ні? Тут бели є, бачиш? Я не тобу так краще просто дав. Але він запитає, де вона. Олег, я все знімаю. Я ж нічого поганого не сказав, я сказав, що файно. Ні, то я просто попереджую. Та голодна. А, кобила темно їздить. Найведеться. Так. Єруба! У неї, ти не гониш її, в неї з дороги ноги позади. Рубіна переїхала з Івано-Франківської у Львівську область. Вітер капець. Саме цікаве пропустили, як Олег заводив. Там того року я нею більше робив, бо... Так, рубіну привезли, Альбіну а другу... забрали. Альбіну, так? Альбіну. Альбіну забрали. Власник? Так. Точно власник чи дав спалю так любу? Так що Альбіна їде. Аби бус не був порожний. Але ще одно місце. Ще одно місце є. На лосечку? Так, лосечку. Вже й бо буде все. І двері не відбила, блядь. Від яких не маєте труби, нема такої? Вона зараз буде їхала, то не буде, блядь. Зараз бив, відкрилися. Та не грайтеся, що? Так, і ми вже їдемо. Ще цих твоїх лошад беремо. Що там вже нема що пасти, трохи сюди випускаєте? Ну я ж відстрігну, я даю коньку. Ми старостом спрягаємо. Добре, що є ЖКП. Все, хлопці, їдемо. Сделка состоялась.